Сьогодні 29 січня 2011 року, і ми розпочинаємо губернське турне «Стара карта». Тобто ми починаємо подорож по історичних містах та селищах Харківської області. Зокрема, це буде Чугуїв, Старий Мерчик, Зміїв, Рокитне та інші. У заході беруть участь 40 екіпажів, гості з Білгорода, Охтирки та Дніпропетровська. Губернське турне проводиться з цілею популяризації автомобільного спорту, а також повищення навиків вождення серед автоклубовців. І, звісно ж, для того, щоб привлечь, показати Харків і Харківську губернію як туристично привлекательний регіон. Звісні всім міста, є що побачити. Родина Репіна, Чугуїв. Тому сподіваємося, що це буде цікаво, тим більше в преддверії Євро-2012, іностранці і поток грошей від туризму в Харківський регіон. Учасники мають пройти 50 кілометрів по місту та 250 кілометрів дорогами загального значення області. Стартуватимуть автівки з Майдану Свободи у Харкові. Ми зустріли на Майдані справжній живий Червоний Хрест. Ми тут, щоб оказувати першу доврачебну допомогу тим людям, кому вдруг, якщо вдруг вона понадобиться. А яка ж може понадобиться допомога тут? Допомога? Ну, если вдруг кто-то подскользнется, упадет, мы здесь готовы оказать первую помощь, к примеру. Можно вам пожать руку? Конечно. Очень приятно. Бачите, комусь пощастить, хтось поїде на цьому монстрі. Автолюбителі готуються до старту. Бачите, перший номер, тобто ця машина відправляється на змагання першою. Увага! До старту залишилися лічені секунди. Старт! В одну із спеціальних машин сіли ми з оператором. Їдемо у Коротич. Оце Коротич. Тут знаходиться перший контрольний пункт змагань. Подивіться, які звивісті лінії доводиться описувати нашим автолюбителям. У Коротичі немає великих підприємств, проте є школа, дитячий садок, автозаправочні станції, станція технічного обслуговування, магазини, аптеки і головне – аеродром. Далі за маршрутом учасників турне – Старий Мерчик, Рокитне, Мохнеч, Зміїв, Чугуїв. Ми вирішили схитрувати та поїхати більш коротким шляхом, аби в Чугуєві зняти, як приїздять переможці. Зараз ми знаходимося у місті Чугуїв, і просто за моєю спиною дивовижні чугуївські краєвиди. Бачите річку Сіверський Донець, яка зараз змерзла. А з іншого боку, для учасників змагань вже готують кашу. Ми знаходимося постійно тут, на площі Леніна в місті Чугуєві, і готуємо для спортсменів, організаторів і сочувствуючих кашу. Побільше бекона. Побольше тушенки і чуть-чуть каші. Головна площа Чугуєва – площа Леніна. На ній відповідний пам'ятник. Але особливий. Тільки у Чугуєві з-під Володимира Ілліча йде дим. І тільки тут стає наочним ставлення великого вождя до релігії. От і перша ластівка. О, хто це до нас приїхав? Дуже цікавий автомобіль. Ну, это автомобиль для трофи-рейдов категории ТР-3, автомобиль свободной конструкции. Вот. В простонародье называется там автомобиль «Котлета». Вот. Вообще у нее имя есть, это «Леший». Вот. Ну, здесь максимально сделано все, чтобы преодолевать тяжелое бездорожье, грунты тяжелые, вот, косогоры. Кухарі приготували кашу. Ходімо пробувати. Мабуть, каша дуже смачна. Дуже смачно. Скоро стане темно.
треба повертатися у Харків. Організатори планують проводити такі заходи регулярно, у різний час, змінюючи маршрут.